Отже, ми розпочинаємо із теракту, який вчора ввечері трапився біля телеканалу «Еспресо», в якому є постраждалі і загиблі. Постраждали і народний депутат, і політтехнолог. Також ще одна жінка перебуває в лікарні, про це повідомила її донька. Якщо говорити про характер цього вибуху, який ми спостерігали, вже є відео, ви як би могли оцінити те, що ми бачимо на цих кадрах? Силовики кваліфікували як теракт. Наскільки професійно діяли особи, які закладали цю вибухівку? Якщо розглядати саме це відео, тут, на жаль, досить складно щось зрозуміти, тому що все відбувається досить швидко, як в принципі повинно відбуватися під час терористичної атаки. Теракт сам по собі, він передбачає як наявність жертв, але не обов'язково наявність жертв, але найголовніше – це залякування населення. І, на жаль, в цьому випадку ми саме мали цим місце, тим, що населення після цього буде залякане, тому що постраждали не тільки народний депутат, постраждав не тільки мій колега політолог Бала, а страждали просто перехожі, які поруч проходили, йшли додому. І, на жаль, це дуже страшно. Пане Богдане, я тут мушу уточнити, ким залякування це відбувається? Хто залякує? Давайте згадаємо про те, що в нас вже 3 роки відбувається війна в країні. І вона відбувається не лише на лінії зіткнення, а вона відбувається і всередині країни, і на контрольованій Україною території. Це так звана гібридна війна, коли працюється не лише з військовими, а працюється вже з мирним населенням. Зараз завдання Кремля, завдання Росії – це дезорганізувати українське населення, демобілізувати його, зробити таким, що воно не здатне буде спротивитися окупації. Неважливо, чи це буде внутрішня окупація, чи зовнішня окупація. Фактично йдеться про залякування і про зневіру в державі. Після такого теракту ми розуміємо, що більшість населення отримало сигнал, що вони, кожен з них, кожен з громадян України може стати жертвою. Дивіться, ви кілька разів наголосили на російській руці, на Кремлі. Також це роблять в своїх коментарях численні експерти, назвімо так. Але у слідчих є все ж таки 3 версії, одна з яких це, крім спецслужб, Російської Федерації, політична, а також особисті взаємини народного депутата, оскільки розглядають замах саме на народного депутата. Ви не розглядаєте цих 2 інших версій? Ні, я також розглядаю, що це можливий варіант і особистих справ Масійчука, але ми маємо розуміти, що в більшості терактів, які відбуваються, ми, на жаль, не зможемо знайти реальних замовників, і це показує і досвід. Ми можемо вийти на виконавців, але з замовниками досить складно, і тому ми маємо оперувати не стільки тим, чи буде воно доведено, чи не буде доведено, а тим, кому це вигідно. Я хочу долучити до нашої розмови Олексія Голубуцького, який є політтехнологом агенції моделювання ситуації, власне, в якій працює і Віталій Бала. Доброго вечора вам, пане Олексію. Знаю, що Віталій Бала заборонив говорити якісь певні відомості щодо його здоров'я. Коментувати тут на ваш розсуд. Якщо маєте можливість і побажання повідомити якісь деталі, то кажіть. Якщо ж ні, то питання щодо політичної складової. Насправді цього, по-перше, щодо версій, давайте по порядку. Щодо версій, ви дотримуєтеся оцих 3, які озвучили силовики, чи, можливо, як політтехнолог вбачаєте певні інакші моменти? Правоохоронні органи, вони озвучили ті версії, які, в принципі, повинні були озвучити. Це такий набір стандартний достатньо, да? як для депутатів Верховної Ради. Тобто це політична версія, потім це, ну, тобто, грубо кажучи, внутрішні розборки. Це зовнішня версія. Знову ж таки, ми воюємо вже, дійсно, як каже колега, 4-й рік, і тут зрозуміло все. Ну і, можливо, особисте. Це, тим більше, що ми пам'ятаємо, що депутат Державної Думи, якого вбили теж в центрі міста, да, все ж таки виявилось, ну, принаймні, так слідство скаже, що це все ж таки була помста бувшого чоловіка. Тобто не можна нічого відкидати абсолютно. Але способи здійснення замаху, місце, кількість постраждалих, ну, все ж таки, здається мені, що якщо це внутрішні розборки, якісь, ну, розголос, який отримується, тобто задача ліквідувати просто Масійчука, все ж таки, мабуть, не стояла. Да? Бо
Я думаю, що така активна людина, як Мосійчук, є в грубо кажучи, їздить по багатьом містам і місцях, тобто. І зловити його можна було в більш безлюдному місці. А той, хто був хоч раз на еспресо, чудово розуміє, що там, ну, це просто житловий будинок, грубо кажучи. Да? Це ж не якесь там як окреме приміщення. Це житловий будинок і, грубо кажучи, під'їзд цього житлового будинку, який веде на еспресо. І там завжди на ганку є співробітники, які там палять, є сусіди, люди, які там живуть. Ну, тобто, люди, які це планували, вони розуміли, що просто вбити Мосійчука, якщо був метою, то не вийде. Да? І місце навіть, да, телебачення. Да? Тобто за телебаченням стоять власники. Тобто тут така низка натяків, які можливі абсолютно. Пане Олексію, звичайно, Просили би вас ще подивитися на заголовки і події цього тижня. Дуже багато було інформації, пов'язаної з радикальною фракцією. Це випадковість чи ні? Зараз я маю на увазі і історію довкола Ігоря Мосійчука, який був активною дієвою особою в Святошинському районному суді, де було барикадування, коли обирали запобіжний захід Миколі Коханівського. Крім того, на цьому тижні була історія з виграшами лотерейними, які вказані в декларації Олега Ляшка. Крім того, була інформація від СБУ, вони підтвердили, що ведуть обшуки в компанії родини соратника Ляшка Сергія Рибалка у справі фінансування тероризму на сході України. Це випадковість чи ні, на вашу думку? Ну, це була випадковість, якщо б не специфічна діяльність радикальної партії, основа якої побудована все ж таки на піарі. Да? Тому тут казати, який тиждень був більш, скажімо так, інформативний з точки зору радикалів, ну, важкувато визначити. Вони коментують ці події, вони зроблять епатажні заяви. І тому тут сказати, що цей тиждень, ну, я вже чув там про відповідь про лотерейних квитки, виграш лотереї Олешка, яка відбулася вчора, да, він заявив про це. Тобто, ну, версій багато може. Я ще скажу, ми повинні розуміти психологію і логіку, так мовити, інформаційних цих потоків. Да? На жаль, чи на щастя, ну, це просто. Звичайно, що для більшості людей, наприклад, що Путін чи Кадиров замовив Мосійчука, виглядає більш, так мовити, симпатично, ніж, наприклад, що Мосійчук там зраджував дружині і якийсь і чоловік інший, да, просто помстився. Ну, це якась версія така, ну, вона занадто банальна і занадто нецікава, в тому числі для журналістів. І ще один момент. Я бачила, Олег Ляшко вже почав прізвища політиків в цьому контексті згадувати. Говорить, що може бути причетний Сергій Льовочкін. Прокоментуйте, будь ласка, наскільки це можуть бути внутрішньополітичні розбірки? Ну, я думаю, що Льовочкін настільки досвідчена людина в нашій політиці, що, ну, в нього, я знову ж таки розумію, що тут цинізм вже не можна. Ну, вони самі пропонують такий формат нашої політики, тому я так само цинічно заявлю, що, ну, мабуть, маючи величезний досвід успішний в українській політиці, організувати вже замах якийсь, він, ну, скажімо так, був би більш вдала спроба. Дякую за ваші коментарі. Олексій Голубуцький з агенції моделювання ситуації. Моделювали ситуації. Повертаючись до цих версій. Версія внутрішньополітичних розбірок. От те, що ми обговорювали з Олексієм. Наскільки, на вашу думку, тут могла би бути? Ми маємо розуміти, що... Знову ж я повернуся до теми Кремля, що Росія, коли впливає на Україну, тобто коли вона проводить і організовує терористичні акти на території України, коли там відбуваються вибухи, коли відбуваються ще якісь події екстремістські, вона не може це здійснювати напряму. Тобто здійснення напряму, коли будуть до неї вести всі шляхи, тобто всі ланки, це, по-перше, ну, це в основному висунення Росії з світового контексту, тобто побудова її як антисистемної держави. Ми розуміємо це. І тому Росія через своїх представників України, через фінансування, через надання технічної допомоги може сприяти тому, що
ці розбірки між українськими націоналістами будуть здійснювати самі українські націоналісти. І ми вже, в нас вже були такі приклади, такі випадки, коли в російських інтересах здійснювалося вбивство чи здійснювався терористичний акт з боку українських націоналістів. Момент підриву. Вибуху в українській столиці. Не вперше така історія трапляється, і періодично одразу після такої історії Служба безпеки України говорить про те, що будуть намагатися запобігти. Загалом про запобігання тероризму багато що говориться. За вашою оцінкою, от ви досліджуєте екстремізм та в вашому центрі. Що не так? Погано стежать чи добре виконують? Хоча в даній ситуації, бачите, і ви, і інші коментатори схиляються до того, що не надто професійно діяли зловмисники? Щодо діяльності зловмисників, то мені швидше всього здається, що це був акт спрямований саме на інформаційний поток, тому що вибух відбувся, я розмовляв з людьми, які були після цього на місці злочину, вони говорили про те, що вибух відбувся, не спрямований він був, а він відбувся загалом, тобто він мав ураженням діаметрально, тобто не якесь спрямування відповідно на Мосійчука чи на якусь іншу особу, а діаметрально, тобто було ураження якомога більше осіб. Зрозуміло, що це було ввечері і, мабуть, добре, що постраждало не так багато людей, якби це було, наприклад, вдень відбулося це. Тому ми маємо розуміти, що, по-перше, ми живемо все-таки в епоху гібридної війни, і протистояти такому велету, такому гіганту, як Росія, дуже складно, особливо враховуючи те, що Росія все-таки залишає мати на території України своїх агентів. Бачите, ви знову зійшли на сторону Російської Федерації. Що стосується професійної діяльності Служби безпеки, то тут, мені здається, проблема не лише в Службі безпеки. В минулому році було в нас зафіксовано 1800 кримінальних проваджень, які стосувалися теракту, за статтею теракту. На жаль, до суду, тобто, точніше, засуджено було за 2,5 роки, тобто 2014-2015, перша половина 2016 року, лише 17 осіб. Це при тому, що за цей час відбулося 4600, в районі 5000 терористичних актів. А про що це свідчить? Про сумнівну діяльність тих осіб, які мали би розслідувати, про сумнівну превентивність упередження цих подій? Навряд чи це свідчить про якусь сумнівне розслідування цих подій. У мене немає питань до Служби безпеки. Є проблема тут швидше в судовій системі, яка досить повільно працює, і де знаходяться ці провадження, роками лежать. Бачите, ви про судову, я питаю про сам момент вчинення таких злочинів. І наскільки Служба безпеки тут достойно протидіяти тим атакам? Наскільки потрібно, можливо, щось змінити в самій сфері, в самому органі? А мені здається, що Службі безпеки варто було б залучити все-таки громадськість до своєї діяльності. Їй варто було проводити якісь брифінги, на яких би вони розповідали про те, як діяти громадськості, як себе убезпечити від терористичних атак. Але тобто не убезпечувати громадськість від терактів, а в тому числі розповідати їм, що робити в цій ситуації. В тому числі. Uh-huh. Те, як вони проводять, звичайно, ми не маємо доступу до їхніх таємних операцій. Мені складно говорити про реальну ефективність Служби безпеки, тому що це закрита структура. І, на жаль, завжди були питання і до Служби безпеки, і до правоохоронних структур, тому що саме провадження, воно відбувається, як правило, в закритому режимі, і ніхто не має практично ніхто не має до нього доступу, тому що це відбувається в інтересах слідства. Реформування Служби безпеки, а також органів, які мали би запобігати таким злочинам, потрібно чи ні? Коротенько. Я вважаю, що потрібно оновлення. Звичайно, ми розвиваємося. Росія впроваджує нові методи. Вибачте, я знову про Росію. Ті кібератаки, це теж ми можемо вважати, що це є терористичні атаки, тому що населення впадає в паніку після таких атак, населення боїться. Тому реальна Служба безпеки має реформуватися, включивши в себе як громадські структури, і має все-таки якось більше уваги приділяти своїй відкритості не в тому плані в розслідуванні, а в плані доведення саме до суду. Тому що є проблема, дійсно існує проблема, яка полягає в тому, що суди говорять про неефективність наданих кримінальних проваджень. Свою чергу. Зрозуміла думка. Дякую дуже за
ці коментарі. Богдан Петренко, який є заступником директора Українського інституту дослідження екстремізму, тут говорять про те, що мав місце момент залякування і схиляються до тієї версії, яку підтримують інші коментатори, в тому числі з боку силових структур. Йдеться про діяльність спецслужб Російської Федерації, водночас не виключають політичну діяльність та особисте підґрунтя взаємин народного депутата.